ще держала. Взяла крик. Ви о чому говорите? Який крик? Як то кажуть, за що борються, то воюють. Те й отримують. На окупованих бойовиками територіях Луганщини вже за самою лише гарячою водою. Люди вишиковуються у черги. Водночас тамтешні окупанти надзвичайно пишаються своєю вражаючою допомогою населенню. Люди вибирають із діжок усе до останньої краплини. І той процес викликає жваву дискусію. Чи має шанси ситуація покращитись у найближчому майбутньому? Просто зараз консультуються у столиці Білорусі уповноважені на це люди. Новини із Мінська матимемо буквально наживо за лічені хвилини. Добрий вечір. Це спецкор на 2+2. І ми розпочинаємо. Зустріч одна на усіх, намірів у кожної сторони своїх вистачає. У Мінську розпочалась нова тристороння розмова про український схід. Людей з жезлами пообіцяли прибрати з доріг. У Міністерстві внутрішніх справ проанонсували народження патрульної служби майбутнього. Розпочати запланували зі столиці. З речами на вихід. Окупаційна кримська влада геть берега пустилася. Родини українських військових, що не зрадили присяги, виганяють з відомчих квартир. Житло належить вітчизняному оборонному відомству. У столиці на дорозі загинули двоє водіїв. Пасажир однієї з автівок опинився у реанімації. Темною порою на одній з центральних київських магістралей Протасовому Яру лобом у лоб зіткнулися дві іномарки. Один з водіїв загинув на місці. Двох потерпілих з іншої машини рятувальники майже годину вирізали із купи понівеченого металу. Вижити вдалося лише одній людині. Пасажира з численними переломами та травмами внутрішніх органів доправили до шпиталю. Водій помер у швидкій дорогою до лікарні. Міліція однозначно сказати, хто саме виїхав на зустрічну смугу, наразі не готова. Тривають експертизи. Є інформація, що один з кермувальників по зустрічці хотів об'їхати затор. Але вже тепер інспектори впевнені, що обидва автомобілі буквально летіли по шосе. Вибух на залізниці в Одесі. Просто під час руху маневрового локомотива під рейками в районі місцевої станції «Застава-1» спрацювала закладена невідомими бомба. Нібито минулося без жертв та потерпілих. Коментарів та роз'яснень до цієї миті пролунало не надто багато, але Олена Черняєва таки спробувала дізнатися подробиці та зрозуміти, чи вдалося силовикам вийти на слід терористів. Зараз на місці вибуху працюють залізничники та слідчі. Жодних офіційних коментарів вони поки що не надають. Відомо тільки, що вибух стався близько 11-ї ранку. І що нам стало відомо з неофіційних джерел? Найімовірніше, діяли дилетанти, адже вони заклали вибуховий пристрій таким чином, що сила вибуху була спрямована униз. І, скоріше за все, вони збиралися підірвати локомотив, але вибух стався вже під першим вагоном потяга. Власне, потяг пошкоджений не сильно, і він зміг своїм ходом поїхати звідси. Колію, ви бачите, зараз ремонтують. Ну, і ще кажуть, що бачили трьох чоловіків, які тікали з місця перед самим вибухом. Повторюся, все це інформація отримана з неофіційних джерел. І зараз ми чекаємо на офіційний коментар лінійного відділу міліції Одеської залізниці. І вже знаємо, що Служба безпеки кваліфікувала цю подію як теракт. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор 2+2. Реактивна артилерія бойовиків без роботи простояла недовго. Проросійські найманці на сході знову застосовують проти українських силовиків БМ-21. Із Граді обстріляли нині блокпост Нацгвардії поблизу селища Гірське, що на Луганщині. Водночас у прес-центрі антитерористичної операції такі обстріли порушенням режиму тиші не називають, а говорять лише про самі безсистемні збройні провокації. Усього обстрілів за добу було 25. З гранатометів та стрілецької зброї терористи вели вогонь по розташуваннях українських підрозділів у Пісках, Березовому, Нікішиному та у Станиці Луганській. Палили бойовики по позиціях у Донецькому аеропорту. В окупованій Горлівці терористи відкрили сезон справжнього полювання на українських партизанів. Аналітики інформаційного спротиву стверджують, що пошуком диверсантів займаються тепер підрозділи, підпорядковані особисто очільникові трилітерного псевдоутворення ДНР Захарченку. Терористи застосовують зброю там без попередження. Під час нічних облав у Горлівці загинув, кажуть, що найменше один місцевий житель, ще кілька дістали поранення. Водночас на Луганщині бойовики замінували всі підходи до селища Жовте. У селищі Жовте Слов'яно-Сербського району в Луганській області терористи провели мінування полів по периметру селища. Ми закликаємо місцеве населення бути обережними, пильними і не намагатися розміновувати це місто самостійно та обов'язково попередити про цю небезпеку дітей.
за можливістю прохання позначити небезпечні місця, де будуть виявлені міни, та звернутися до військових фахівців для розмінування. Маріуполь готується до потужної оборони. Напередодні місцевий штаб прийняв рішення виділити додаткові будматеріали, аби укріпити найближчі дороги та стежки, що ведуть до райцентру. Сьогодні над Маріуполем знову бачили ворожі безпілотники. Місто тричі бойовики обстріляли. Два рази під вогонь потрапляли військові, що тримають рубіж оборони у селищі Чермалик. Ведуть стрілянину найманці також і у районі населеного пункту Пищевик та поблизу селища Гранітне. У самому Маріуполі близько третьої ночі в одному зі спальних районів невідомі відкрили вогонь з автоматів. Потерпілих там нібито немає. Після учорашнього теракту на залізниці, коли бойовики підірвали путепровід, що поєднує Маріуполь з рештою України, місто перейшло під цілковитий контроль полку Азов. Бійці від учора цілодобово патрулюють вулиці та охороняють усі стратегічні об'єкти, включаючи порт, заводи та мости. Негайне 100% припинення вогню, звільнення заручників та полонених усіх на всіх та організація гуманітарної допомоги цивільному населенню захоплених терористами районах. Такий офіційний порядок денний, навіть не зустріч, але консультацій їх чергового раунду, що близько 16-ї за Києвом мали би розпочатися у столиці Білорусі. Саме там тепер перебуває наш спецкор Григорій Жигалов. Гришо, привіт тобі. Я так розумію, що зустріч відбувається без преси, за зачиненими дверима. То, власне, от цікавить, чи дійсно в українському складі, в українському десанті відбулася ротація? Говорили, що замість Кучми буде Медведчук. Добрий вечір, Олександр. Ну, зараз розповім. Із більше ніж двогодинною затримкою, але зустріч сьогодні розпочалася. Але тут є невеличка інтрига. От я зараз відійду, і я сподіваюся, що тут зараз видно, що перед входом до резиденції білоруського президента Deep Service Hall вже вишикувалися автомобілі, на яких приїхали учасники зустрічі. Власне, є підозра, що сама зустріч вона вже закінчується. Десь півгодини тому звідси виїхали автомобілі, які дуже схожі на ті, на яких сюди прибули представники сепаратистів. Власне, після 5-ї вечора за місцевим часом розпочалася ця зустріч. Час випереджає київський на одну годину. В резиденцію білоруського президента почали приїжджати учасники переговорів. Першою була делегація ОБСЄ на чолі з Хайді Тальявіні. Далі на автомобілях з дипломатичними номерами з різницею 10-3 хвилини другий президент України Леонід Кучма і посол Росії в Україні Михайло Зурабов. От, власне, відповідь на запитання, хто представляє Україну. Ми бачили другого президента України Леоніда Кучму. Нагадаю, проти його участі у переговорах були бойовики. Бойовики хотіли бачити кума Путіна Медведчука, однак його помічно тут не було. Ну і нарешті представники бойовиків Денис Пушилін та Владислав Дейнего. На звичайному мікроавтобусі у супровіді джипа охорони і кількох легковиків, на відміну від решти учасників перемовин, бойовики спочатку зупинилися десь на півгодини на дорозі перед заїздом у резиденцію, після чого продовжили рух. Отже, станом на цю хвилину переговори, здається, тривають. Вони тривають вже більше двох годин. Перед перемовинами ніхто не вийшов до журналістів, власне, щоб уберегти учасників перемовин від уваги преси. В останній момент змінили місце зустрічі. Переговорники засідають у резиденції Deep Service Hall за ось цим парканом. Планували, принаймні, обговорити 4 блоки питань. Це припинення вогню, відвід важкої техніки, доставка гуманітарної допомоги. Основним з питань є обмін полоненими за формулою «всі на всі». Якщо вдасться щодо цього домовитися, це буде наймасовіший обмін, подібний за всю історію російської агресії проти України. Власне, як довго триватимуть перемовини, важко припустити. МЗС Білорусі також заявили, що станом на цей момент після завершення зустрічі не передбачено спілкування із пресою. Можливо, учасники контактної групи та бойовики з ДНР та ЛНР так само залишать територію резиденції повз журналістів, які чекають на розвиток подій тут з другого дня. Можливо, принаймні, анонсувалося, що буде другий день зустрічі, попередньо п'ятниця, про потребу продовжити перемовини, заявила представниця ОБСЄ, яка напередодні була у Києві. Але, от, власне, ну, зараз дуже важко сказати, як саме будуть розвиватися події. Олександре. Гришо, дуже дякую тобі. У Мінську майже дві години триває черговий раунд консультацій щодо врегулювання ситуації на сході України. До преси ні один з учасників зустрічі так і не вийшов. Є вірогідність того, що і далі жодного коментарю сьогодні, принаймні, не пролунає.
У Києві попрощалися з 36-річним бійцем 28-ї механізованої бригади. Провести в останню путь Олександра Грузовенка прийшли рідні, друзі, сусіди та бойові побратими. Восени простий київський сантехнік отримав повістку та майже одразу опинився на передовій у зоні проведення антитерористичної операції. 18 грудня неподалік Маріуполя підрозділ Олександра під час виконання бойового завдання потрапив у засідку. Терористи обстріляли колону, в якій їхали українські воїни. Куля влучила чоловікові прямо в серце. Він загинув на місці, розповів його бойовий товариш. Про те, що її чоловіка на передовій, дружина Олександра дізналася не одразу. Свого другого тримісячного сина Кирила воїн так і не побачив. Був хорошим другом. Ну, завжди йшов вперед, підтримував всіх товаришів. Життєрадісний, веселий. Хороший чоловік взагалі. Жалко, що такі люди уходять. Заблокований рух, Тиснява та сутички з міліцією – це картина сьогоднішнього ранку у середмісті Харкова. Сесія міськради вийшла там гучною. Найактивніші з вуличних мітингувальників намагалися навіть прорвати кордон правоохоронців, аби потрапити до сесійної зали. У штовханині постраждало, кажуть, четверо людей. Що привело активістів на площу Конституції, а можливо, хто привів, знає Світлана Фичу. Є кумбинари! Є кумбинари! Вранці на вході в мерію депутатів міськради зустрічали близько сотні активістів різних громадських організацій. Ініціативна група намагалася взяти участь у сесії, бо там мали, зокрема, ділити кошти на наступний рік. Але на заваді став кордон правоохоронців у повній амуніції та озброєних гумовими кийками. Наш горсовет місце роботи займається не просто відмиванням або воровством грошей, а це вже навіть ніяк цензурно назвати не можна, просто вибрасують наші гроші. Как мы собираемся дальше работать и платить этому бюджету, если эти миллионы выбрасываются? Они должны были, они вправе увидеть то, что сегодня вопросы сессии принимаются на ура. Вот так вот жмутся просто зеленые кнопки. И все. И никто не разбирается о том, откуда взялись сегодня за ночь 23 вопроса. Після штовханини під стінами мерії представники влади пообіцяли провести в сесійний зал 5 активістів, але міліція не пустила. Після цього словесні образи переросли у сутички. У натовпі постраждали 4 людей. Ой, толпа! Тут падали у мене під ногами люди. Під ногами вже люди. Я старалась уйти в сторону. А хто там? Це невозможно було. Тим часом депутати за 2 години встигли розглянути майже 70 питань. Більшість з них пов'язані з фінансами. Хоча розгляд самого бюджету на наступний рік відклали до ухвалення кошторису України. Обговорили також питання, які відкладати не наважилися. Замахнулись на святої на Діда Мороза. Хочуть відмінити, переіграти і так далі. Так от я заявляю, як депутат Харківського городського совету, як обчайник, що Дід Мороз був, є і буде. Тим часом очільник міста, коментуючи вимоги протестувальників, зокрема і про його відставку та чутки про переїзд, відповів, що це у його плани не входить. Я ніколи з Харкова ворожа не уїду ні в один другий город міра. Харків – це мій любимий город, тому буду тут жити і працювати. Сразу кажу. Щоб всі ці досужі слухи, які тут пускають куди-небудь в річку, і рибка називається плотва, пускають вони плавають вместе з ним. А коли сесія вже завершилася, мітингувальники перестріли одного з депутатів-регіоналів Володимира Скоробагача. Його закидали яйцями, облили зеленкою і посадили сміттєвий бак. Потім, щоправда, дозволили йому звернутися до лікарів швидкої. Світлана Фічун, Микола Щиров, Сергій Олексіїв, Харків. Спецкор 2+2. Футбольна бухгалтерія зацікавила спецслужбу. У Федерації футболу України нині був обшук. Представники Служби безпеки України спільно зі слідчими з Генпрокуратури нишпорили у головному футбольному офісі країни, кажуть, через розпочаті кримінальні провадження. Керівництво Федерації звинувачують у привласненні коштів, розтраті майна та зловживаннях службовим становищем. І йдеться також про відмивання грошей, одержаних злочинним шляхом. Під час обшуку у бухгалтерії ФФУ вилучили системні блоки комп'ютерів. Слідство покаже, чи будуть розширені розслідування і іншими суб'єктами, які є колективними членами Федерації футболу України і іншими організаціями, з якими співпрацює Федерація футболу. Для нас це велика загадка, тому що у нас проходили аудити внутрішні, у нас проходив аудит ФІФА, як ви знаєте, KPMG, який підтвердив положительну роботу руководства Федерації.
Почати люстрацію у судовій владній системі вимагали активно нині автомайданівці. Активісти намагалися заїхати на територію апеляційного суду столиці. Міліція автомобілі з тризубами не пропустила. Відповідно, автомайданівці заблокували в'їзд та пішли на перемови до голови. 19 грудня у суді мала розпочатися люстраційна перевірка, проте її перенесли на півроку. Керманич відомства пояснив, чекають, мовляв, висновків Конституційного суду та змін у люстраційному законі. Активісти зі свого боку впевнені, що люди в мантіях просто намагаються уникнути покарання. Нагадаю, під час Революції Гідності саме в апеляційному суді Києва виносили вироки, кидали протестувальників за грати і позбавляли водійських прав за надуманими обвинуваченнями. Судді повинні в першу чергу вивісити свої декларації публічно і почати процес перевірки. Ми не знаємо, коли ж буде розглянуто остаточно і подання Верховного суду в Конституційному суді. Тому вибрали орієнтовний термін. Я думаю, що до 19 червня 2015 року всі ці питання будуть вирішені. Ніяких тут намірів відносно ухилення. На Волині шахтарський протест. Тамтешніх гірників збурили урядові наміри упродовж двох найближчих років закрити всі нерентабельні купальні. Решту планують передати за гроші до приватного управління. Очевидно, що без роботи та, відповідно, без засобів до існування залишаться тисячі гірників. Працівники копалень переконані, що за наявного дефіциту вугілля в Україні навіть малопотужні шахти – це непогана альтернатива дорогому закордонному паливу. Сніжана Шевчук спостерігала за розвитком протесту. На акцію протесту нововолинські шахтарі вийшли цілими родинами. Кажуть, наміри уряду закрити неприбуткові шахти – загроза для 60-тисячного міста, де більшість сімей залежить від вугільної галузі. Жодна із трьох діючих волинських шахт не становить інтересу для приватних інвесторів. Відтак роботу втратять близько 3 тисяч гірників. Ми купляємо в парі вугілля, в Австралії. От я дивився вчора новини в Казахстані, ну тільки не в нас. Може там розумніші люди працюють, але як так брати, віддавати гроші комусь, чужим людям, а своїм брати їх безробітними робити. Та найбільше шахтарів обурило те, що попри дефіцит вугілля в державі, уряд планує припинити будівництво єдиної в Україні нової копальні – 10-ї Нововолинської. Шахтобудівники зарплатню вперше отримали лише у жовтні. І це все, що профінансувала держава цьогоріч. У бюджеті 2015-го про нову шахту і зовсім не згадують. Шахтарі ж не люди, це трудяги, які працюють, але вони мають голову на плечах, вони говорять, да, ми все розуміємо, ну давайте введемо 10-ту шахту, так, як воно планувалось, і потім будемо закривати 1-9. Плавно люди перейдуть туди працювати. Нова копальня буде прибутковою, а її покладів вистачить щонайменше на 40 років, стверджують гірничники. Проєкт на потужні 900 тисяч тонн на рік, 1500 робочих місць. Що зроблено на сьогоднішній день? Більше 80% готовність підприємства. Для завершення будівництва шахти потрібно 460 мільйонів гривень. І тоді можна буде добувати 1500 тонн вугілля щодня. Утримання ж законсервованого довгобуду щорічно коштуватиме державі майже 100 мільйонів. Зважаючи на таку арифметику, протестувальників підтримала і обласна влада. Оскільки в нас цей ресурс є, і вся Україна зацікавлена його використовувати. І ми можемо його використовувати в тих чи інших електростанціях, паливних котлах. Шахтарі сподіваються, що урядовці до них дослухаються. Відповіді від Кабміну чекатимуть 3 дні. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Спецкор 2+2. Лушпиня соняшника, гілки дерев та навіть очерети з побутовим сміттям. За скрутних часів весь цей непотріб перетворити на потенційну сировину для видобутку електрики узялися на Миколаївщині. Перший подібний комплекс уже запрацював. Експерти кажуть, він цілком екологічний і завдяки спеціальному обладнанню виробляє понад 5 мегаватів електроенергії. Своїм власникам комплекс влетів у копійку. Будівництво коштувало понад 10 мільйонів доларів. Утім, окупить себе така мінітет, запевняють фахівці, максимум за 3 роки. Це перший етап виробництва електрики. Аби при горінні була найбільша віддача, деревину подрібнюють до потрібного розміру. Час у нас производительність 15 тонн. Тут ми можемо змічати практично будь-які види пород дерева діаметром, ограничений, правда, до 600 мм.
Транспортерами подрібнену деревину доправляють у котли. Фахівці кажуть, раніше це були звичайні газові агрегати. Для роботи на різних видах палива їх переоснащували самі. Одновременно зжигається і щепа у нас, і зжигається і шелуха. Одновременно, що є, в принципі, проблемним, тому що різні температури зжигання з технічної точки зору. Ми цього добились і сьогодні зжигаємо. Від котлів пар потрапляє на дві турбіни. Саме вони теплову енергію перетворюють на струм потужністю 5 МВт на годину. Розход пара на турбіну максимальний – це 18 тонн в час. Тобто турбіна вважається економічною. Таких аналогів в Україні немає. Іменно ці моделі робились для воєнних. Тому вони, мабуть, і унікальні. Цей енергокомплекс на рік може виробляти понад 170 тисяч ЖК-калорій тепла та понад 40 мільйонів кіловат-годин електрики. Для порівняння, це повністю забезпечить потреби спального мікрорайону. До того ж, ця ТЕЦ ще й не шкодить довкіллю. Його перевіряла служба екологічної інспекції. Ми навіть тут, зараз, знаходясь, не відчуваємо запаху ні сожженої шелухи, ні підсолнечника. Наступного року на території підприємства планують звести ще один комплекс. Він працюватиме на побутовому смітті та вироблятиме 6 МВт електрики за годину. Ольга Старощук, Ігор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2. Російські окупанти в Криму виселяють з квартир дружин та дітей українських військових, які залишилися вірними присязі та поїхали служити на материкову Україну. До них тепер приходять вояки російські та вимагають звільнити службове житло. Кажуть, що все, що належало колись Міністерству оборони України, тепер перейшло до російського оборонного відомства. Аргументи про неповнолітніх дітей на окупантів не діють. При цьому жодних документів загарбники не надають, а лише ставлять ультиматуми та терміни для звільнення квартир. Деякі помешкання, кажуть жінки, навіть вже опечатали, а в деякі, де господарі виїхали в Україну всією родиною, вже заселили російських військових. Жінки побоюються, що до дня також не зможуть потрапити у власні помешкання. Нагло вламлюються в квартири тих офіцерів, які залишили квартири в Криму, спилюють болгарками петлі, ламають замки, прославляються ФСБшниками різної марки і під видом того хочуть заселити офіцерів. Так я кажу, товариші, у вас цього не вийде. Будьте готові, що ми скоро теж прийдемо туди. Медики першого добровольчого мобільного шпиталю у зоні АТО провели перші операції. Шпиталь прикриває одну з найпроблемніших ділянок передової з погляду медичної допомоги – від Пісків і до Волновахи. Режим умовної тиші лікарі тепер використовують на всі 100%. Обстежують бійців, лікують їхні задавнені хвороби, інструктують воїнів, як правильно зупиняти кровотечі та надають допомогу цивільним місцевим мешканцям. Добу за крок від передової спільно з добровольцями першого добровольчого шпиталю провела і Ірина Маркевич. Коли колона шпиталю заходила в місто, що не так далеко від прифронтової зони, місцеві шепотіли. Українська армія готується до повномасштабного наступу. Коли на формі побачили червоні хрести, крига скресла. Ми прикриваємо фактично найбільш проблемну ділянку умовної лінії фронту від Волновахи до Пісків, де досі пострілюють. Це означає, що у лікарів весь час є робота. Перша операція була з коліс, витягали осколок гранати. Потім доправили бійця зі складним пораненням. Куля через щоку потрапила в шию. Сенс цього госпіталю – це надати допомогу, правильну допомогу, в правильний час. Це основне гасло всієї тактичної медицини, ось як вона є. На втілення цього гасла пішов не один місяць. Його замислили лікарі, що працювали на Майдані під час Революції Гідності. Потім мобілізували ресурси, збирали команду і довго тренувалися за стандартами НАТО в умовах майже бойових дій. Количество ранених! Я сознання скільки! У прифронтовій зоні вони абсолютно автономні. Складу ліків позаздрить будь-яка районна лікарня. Операційна на колесах, УЗД та рентген. У них теж із собою. Улибочка, як на курорті. Та-да. Нам не треба пленки, проявителів, нічого. Його буває в деяких лікарнях, його взагалі немає як такого. До медиків в шпиталі шикується черга бійців з задавненими хворобами. Шия болить і все, що ти скажеш? У вас є проблема в шиї, грижа диска С6, С7. До бойового терапевта Оксани військові йдуть потоком. Бійці місяцями мучаться від застуд, хронічних бронхітів і виразок. Не дуже в хороших умовах живуть, в бліндажах, в холоді, в сирості. І не дуже добре харчуються. Умови стаціонару надає міська лікарня, але умовами це дуже складно назвати. Я довго не могла повірити, що це діючі відділення. Це реально діючий корпус? Так, так.
Тим часом парамедики, які теж є у складі шпиталю, використовують перерви у бойових діях, аби навчити наших військових простих дій, які рятують життя. В звичайному житті такий медичний курс триває 2 доби, але в умовах АТО висмикнути військових на такий тривалий час просто таки неможливо, тому парамедики намагаються передати всі свої знання впродовж 4 годин. Деякі бійці до навчань ставляться скептично, хоча і побували в пеклі аеропорту і під шквалом градів під Мар'їнкою. Часто не відпускають раніше для себе. Навіть буває, стріляють в шоковому стані. Їм кажуть, що його вже окружають враги. Але після кількох годин медики їх переконують, вміти накладати джгут для військового – це як знати «Отче наш». Якщо подивитися на сотню загиблих від кровотечі, яку можна би було зупинити, гине 60. З сотні гине 60. Після тяжкого дня вони повертаються до шпиталю, що базується на території міської лікарні. Медики-добровольці живуть поруч зі своїми пацієнтами в аварійних відділеннях. Але ці стіни вони з гумором називають інсталяціями. Можна вважати, що умови погані, можна вважати, що це теж є якимось таким андеграундом просто. Нам все подобається, якщо чесно. Ці лікарі-першопроходці. Подібного шпиталю в зоні АТО немає. На їх місце прийдуть інші. Друга ротація. Серед медиків не бракує. Дякую добровольців, які готові їх замінити на сході. Ірина Маркевич, Андрій Сукуренко, спецкор 2+2. Перший уже стоїть. Бліндажі, конструкції яких вигадали та виготовили столичні волонтери, доїхали нарешті на передову під Маріуполь. Гроші назбирали поки що лише на 3 модулі, але і в них, кажуть будівельники, під час обстрілів можна сховати майже 3 повноцінні взводи. За встановленням нових тимчасових захисних помешкань разом із воїнами спостерігав і Євгеній Агарков. Цей бліндаж 100% хендмейд, тобто зроблений на передовій руками бійців. Приблизно у таких, а іноді і у набагато гірших умовах живуть воїни на передовій. Альтернативу нещодавно запропонували столичні волонтери та будівельники. Кажуть, функціонально воно те саме, але умови значно комфортніші. Перші 3 модулі тепер встановлюють неподалік Маріуполя. Креслення конструкцій безкоштовно розробники пропонували передати у Міністерство оборони та добровольчим батальйонам, але зацікавлення не відчули. Припускають, що відштовхує вартість конструкції – близько 80 тисяч гривень за модуль. Ми примінили досить дорогий матеріал. Це водостійка фанера, вона метал, тут бачите, швеллер, десятка, зварений в короб, арматура, ну і кріпильні елементи для того, щоб його збирати швидко. На прохання бійців вартість бліндажа здешевили вдвічі. Залишать тільки зовнішні конструкції. Всередині вояки облаштовуватимуть усе самі. Модуль складається з 3 відсіків. Кожен розміром трохи більший за залізничне купе. 6 койкомість на кожен відсік. Ми досягнули мінімальної площі враження. І бачите, він розташований таким способом, щоб розбитий на 3 участки. Тобто, якщо навіть, не дай Бог, одна частина буде вражена, 2 інші лишаться абсолютно цілі. Але і одну вразити навіть реактивним градом вже й не так просто, запевняють розробники. На даху міцні бруски сосни, знизу їх підпирає метал. На горі усе засипається землею. Протитанкову міну модуль витримує. Солдат Олексій з цікавістю розглядає нове майбутнє тимчасове помешкання. Він приїхав сюди з окупованого Криму, служив на кораблі «Славутич», який лишився росіянам. Моряків перевели в Одесу, а звідти – сюди, під Маріуполь. Зараз живуть у землянках. Доволі нормально. Бувало тісніше, я вам скажу. Ми в старих бліндажах жили, там набагато тісніше. Для мене тут все якраз по мінімуму, ну, те, що треба. Дороблювати, я думаю, не треба нічого. Це вже хлопці готують наступне місце для бліндажа. І єдина технічна підтримка, яка тут потрібна, це екскаватор для того, аби вирити місце. Решту роботи роблять 6 натренованих чоловік за 5 годин. Командири не на камеру зізнаються, що конструкція таки має один недолік. Її треба збирати. Віддавати її на конвеєр до міністерства волонтерам так само не радять. Хлопці впевнені, що чиновники захочуть виробництво здешевити ще більше. Відповідно, це зменшить якість захисної споруди. Водночас і у волонтерів з конструкторами коштів на виробництво нових модулів вже не залишилось. Євгенія Гаркова, Ігор Ткач, спецкор 2+2.
Ялинка для воїнів. У Кіровограді громадські організації влаштували аукціон, на якому збирають гроші на дарунок під ялинку для 3-го окремого полку спеціального призначення. Легендарним кіборгам, які у травні відвоювали у бойовиків Донецьке Литовище і понад 6 місяців аж до ротації тримали оборону у терміналах. Нині кіровоградські кіборги виконують завдання у зоні АТО, а земляки розмірковують, як організувати їм гідне святкування. Аукціон триває просто у ці самі хвилини. Розігрується півсотні лотів. Переважно це художні полотна та вироби ручної роботи. Своє замовлення на подарунок легендарні воїни вже зробили. Наші кіборги хочуть собі коштовний подарунок, оптичний приціл або тепловізор, в залежності від того, скільки ми грошей назбираємо. Бо приціл трошки дешевший, а тепловізор трошки дорожчий. Рівно 21-й плюс 2 стане інформаційний підсумок доби. І розповісти нині буде, про що незабаром зустрінемось. Дочекайтесь.